розповім про стан справ в місті. Напевно, топ-тема цього тижня – це вирізка дерев на бульварі на вулиці Богдана Хмельницького. Вчора я і на сесії депутатам Смілянської міської ради пояснював в засобах масової інформації. Ви могли почути, що там ми плануємо робити, що там планується робити. Нагадаю, що в 2020-2021 році був громадський бюджет, де сміляни вибрали один з проєктів – реконструкція бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. Тому ми в цьому році виготовили проєктно-кошторисну документацію і приступили до виконання даних робіт. Дійсно, сесії міської ради депутатським корпусом було передбачено кошти на виконання цих робіт. Я хотів би пояснити смілянам. Ми зробимо сьогодні публікацію з візуалізацією. З понеділка, я думаю, для наявності ми розклеїмо бікборди на самій вулиці Богдана Хмельницького, для того, щоб бачили, що в перспективі планується зробити в даному мікрорайоні, на даній ділянці дорозі і на даному бульварі. Ми плануємо від стадіону «Локомотив» по двом сторонам зробити тротуар. По правій стороні, скажімо так, до церкви буде тротуар, викладений з тротуарної плитки, по лівій стороні буде до залізничної лікарні. І по центру бульвара також буде викладена тротуарна плитка, встановлені зони для відпочинку, це лавки, це освітлення, це урни. Крім того, буде огородження встановлено на бульварі для безпеки руху пішоходів і дітей, які зможуть прогулюватися по даному бульвару. Висаджені нові зелені насадження. По проєкту, дійсно, ми передбачали висадку сакур, висадку кущів. Але я думаю, що будемо спілкуватися з спеціалістами-екологами, щоб був і затінок. Звичайно, за рік, за півтора не виросте там швидко те дерево, які там росли. Але хотів би звернутися до всіх, що якщо ми бачили всі бульвар, там росли різношорстні дерева. Дуже давно, років 5 чи 7 тому назад, було здійснено кронювання цих дерев. Зокрема, по бульвару, по лівій, по правій стороні, зокрема по лівій, дуже багато великих тополів, які аварійні. Нещодавно, навіть 3 місяці тому назад, було інцидент, що упало це дерево. Слава Богу, на будинок, слава Богу, на машину, ніхто не постраждав, але постраждала лінія електропередач, зовнішнє освітлення було звалено опору лінії електропередач, тому всі ці дерева будуть удалятися і усуватися. Крім того, дуже багато публікацій, нарікань про те, що краще б допомогли армії, краще б допомогли ці кошти пустили на армію. Я хотів би вчергове нагадати, що Смілянська міська рада не залишається осторонь підтримки сил оборони нашої країни. Зокрема, в цьому році бюджетом Смілянської міської ради передбачено 25 мільйонів 486 тисяч гривень для підтримки Збройних сил України. Це складає 6% від загальної бюджету нашого міста. Крім того, ми вже профінансували з благодійних рахунків більше 3 мільйонів, 3 мільйона 238 тисяч гривень, також для підтримки і для допомоги Збройним силам України. А як щодо прохання президента, що бульвари і дороги не на часі, це нашого міста не стосується? Дивіться, питання, я повторюся, перейду на початок нашої розмови, про те, що прохання президента. У нас бюджет нашого міста складається з власних надходжень, без державного фінансування. Я хотів би сказати, що цей проєкт 2021 року. У нас залишки коштів на рахунках міської ради в минулому році – це те, що ми наекономили, це те, що ми заробили. Ми в лютому місяці з депутатським корпусом розпланували, скажімо так, бюджет розвитку нашого міста на об'єкти благоустрою. Вже проведені певні процедури закупівлі, виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення торгів, укладення договорів. Звичайно, в подальшому ми не будемо виконувати роботи, тому що це наш бюджет, це наше місто. Ми повинні використовувати кошти на наше місто. Повторю, що ми в цьому році 25 мільйонів 486 тисяч гривень передбачили для підтримки Сил оборони, для підтримки Збройних сил України. І це ще не кінець, тільки у нас пройшло, ще не пройшло 7 місяців даного року. Щомісяця до нас звертаються командири військових частин, підрозділи, формування, для того, щоб ми надавали допомогу ми жодному підрозділу і формуванню за зверненням командира військової частини про допомогу в коштами тій чи іншій військовій частині, я повторюся, коштами, тому що міська рада не може закупити танк, не може закупити байрактар, не може закупити спецобладнання для військових, тому що ми не спеціалісти в цій справі, це по-перше, і ми не можемо закупувати це за кошти міського бюджету. А перерахування субвенції тій чи іншій військовій частині або збройному формуванню ми жодному не відмовили. І вже
повторюсь, в цьому році 25 мільйонів 486 тисяч передбачили з місцевого бюджету. Будуть в подальшому потреба і звернення, ми обов'язково будемо з депутатським корпусом збиратися, винаходити резерви, можливо, з якихось об'єктів і знімати кошти, перераховувати на підтримку Збройних сил. Тому що перемога – це перш за все, і підтримувати їх треба. Але ми не Міністерство оборони, ми не знаємо, що потрібно, як потрібно, куди потрібно. Так, благодійними коштами ми закриваємо потреби військовослужбовців, які потребують автомобілів або якихось таких мавіків, невеликих речей. Але закрити всім також ми не можемо, тому що не буду говорити, скільки у нас смілян служить на фронті, да? Дуже багато. А закупити кожному автомобілю або кожного мавік не вистачить жодного бюджету, напевно, міста, не тільки благодійного фонду. Тому маніпулювати цими питаннями, що на Богдана не потрібно бульвар, я думаю, що потрібно і допомагати Збройним силам України, і потрібно якісь наводити лад в нашому місті. Зокрема, по благоустрою багатьох вулиць дуже багато звернень. Зокрема, коли буде до 12-ї школи зроблена дорога, я вже втомився відповідати, було запитання під прямим ефіром, я відповім, що в цьому році ми плануємо зробити всю вулицю Захисників України, зокрема, і до 12-ї школи. Це буде зроблено бульвар, вулиця Захисників України, вулиця Громова. В перспективі ми плануємо на наступному році, дай Бог нам миру, перемоги, створити і відпочивальну зону в мікрорайоні Богдана Хмельницького на березі річки Тясмин, яку ми продовжуємо розчищати, яку ми продовжуємо робити там роботи з благоустрою. Тому звертаюся до всіх смілян, що не переймайтесь, не переживайте. Так, дійсно, видалено 70 здорових, великих, давніх дерев. Але будуть висаджені нові зелені насадження, це і кущі, це і дерева. І буде зроблено для смілян, не для мене, не для когось особисто, буде зроблено бульвар, який він повинен бути, який він колись був, там 30-40 років назад, мені розповідають люди, я цього, на жаль, не застав, що дійсно по бульвару була асфальтована доріжка, де проходилися люди по бульвару від стадіону «Локомотив» і йшли по самому бульвару. Щодо стан справ з ЖКХ, водопостачання, водовідведення у нас надається цілодобово. Зривів і нарікань у нас немає, пориви усуваються оперативно, згідно звернені заяви громадян. Щодо усунення аварійної ямковості, продовжують працівники СКП «Комунальник» усувати аварійну ямковість. Зараз ще продовжуються роботи по мікрорайону «Машбут». Запитання нещодавно було з приводу вулиці Сріблянської. Є в плані, не переживайте, обов'язково дійдемо, але поступово. Кожен день працівники працюють, один тільки вихідний, неділя, або коли йдуть дощі, що ми не можемо укладати асфальтобетонну суміш, тому ми обов'язково дійдемо до всіх вулиць. А зараз наголошу, що працюємо в мікрорайоні «Машбут», зокрема на вулиці 1 грудня, і будемо рухатися далі по вулиці Тимирязєва, і далі, далі, далі вниз, і будемо переходити в інші мікрорайони нашого міста. Гора у нас завжди, мікрорайон «Гора», потерпає після злив, ми дійсно там провели профілактичні роботи з приводу підсипки деяких вулиць на мікрорайоні «Гора». Дійсно, після зливи їх позмивало. Сьогодні управління житлово-комунального господарства з комунальником виїдуть, обстежать дані вулиці, можливо, щось підправлять, можливо, щось підсиплять. Але і до нас, і, мабуть, і після нас буде там така проблема, що там постійно змиває, і комусь, звичайно, воно підмиває двір, комусь залітає в двір, комусь змиває в двір. На жаль, крім укладення там асфальтобетону, армування, укладення бетону, ми цю роботу не можемо виконати, але тимчасово ми підсипаємо, так як і обіцяли, в цьому році мікрорайон «Гора» вже хоча б деякі вулиці стали проїзними, які були непроїзними декілька років. Готуємося оперативно до зими. Було запитання з приводу генераторів, чи ми щось готуємо, обстріли, генератори, будівництво електростанцій. Люди добрі, про яке будівництво електростанції йде мова, яке будівництво можна побудувати електростанцію для міста, для внутрішніх потреб. У нас нашими, скажімо так, меценатами, нашими партнерами надані генератори на об'єкти критичної інфраструктури. Я доповідав, що ми працюємо з енергетиками для того, щоб забезпечити, перш за все, об'єкти критичної інфраструктури альтернативним живленням. Забезпечити приватний сектор генераторами, тому що тут є запитання, що надайте в приватний сектор кожному генератору, бо побудуйте електростанцію. На жаль, ми цього зробити не можемо. Сьогодні говорити про те, як ми будемо переживати зиму в будинках, де електроопалення і
немає газу, я не буду наголошувати. Я не вимикаю світло, тому що люди пишуть, коли ви вимикаєте світло, я не вимикаю особисто світло. Я сподіваюся, що наші сили оборони забезпечать нам мир і спокій. Ми цю зиму переживемо без блекаутів, але говорити щось про зиму сьогодні, ну, на жаль, я не можу. Тому по електропостачанню, по теплопостачанню вже буде тема більш актуальна до зими і до осені. А сьогодні ми працюємо в тих умовах, яких є на сьогоднішній день. Було запитання з приводу автобуса до кладовища. Ну, немає його і поки що не буде, щоб він ходив до кладовища. Автобус є, сільські рейси, які ходять там на села, якими можна доїхати до кладовища, але на сьогоднішній день немає у нас в планах, в перспективах, в перевізників, зокрема, запускати автобус до кладовища. Запитання освітлення між будинками Шевченка 71 та провулку Павлова 14 і багато-багато запитань з приводу освітлення зовнішнього. Диспетчер виконавчого комітету Смілянської міської ради 2301. Я звертаюсь до всіх, якщо я буду реагувати на отакі кожні запитання, яма на Леся Курбаса 21, здається, або зовнішнє освітлення в тому чи іншому місті, будь ласка, залишайте заявки в управлінні житлово-комунального господарства, в СКП «Комунальник», диспетчерам виконавчого комітету. Оперативно буде бригада по ремонту і відновленню зовнішнього освітлення реагувати і виїжджати на дані вулиці. І укриття в ліцеї «Лідер», не приймайтесь, 1 вересня, якщо буде безпекова ситуація, обов'язково буде відновлено у нас навчання у всіх закладах освіти, ми працюємо над укриттями у всіх закладах освіти, в тому числі і в ліцеї «Лідер». Я думаю, що ми до 1 вересня виконаємо роботи по ремонту укриття в ліцеї «Лідер». Так, можливо, воно не буде знаходитися в самому приміщенні, але обов'язково директор школи і батьківські комітети повідомлять, де буде знаходитися укриття ліцею «Лідер» для учнів, зокрема ліцею. Також питають укриття в школі номер 10, адже воно маленьке і розраховане не на всіх учнів. Не можу я відповідати на такі запитання, чесно, в прямому ефірі. Тому, будь ласка, зверніться в управління освіти, молоді і спорту до керівника управління. Вам нададуть більш конкретну відповідь. Є телефони управління освіти, будь ласка, зверніться, або до директора школи. Вам більш детальну відповідь нададуть в прямому ефірі. Безпекові питання я обговорювати не буду. Ну, ж таки просять по Богдана оприлюднити всі звіти, тобто, я так розумію, це плани, і куди пішла деревина, яку зрізали? Значить, дивіться, по деревині, я повторюся, у нас деревина не тільки з вулиці Богдана Хмельницького, ми в минулому році здійснили коронування дерев. Коли в минулі роки, куди дівалася деревина, я не знаю, то з минулого року у нас прийнято рішення виконавчого комітету, що ми дану деревину передаємо військовослужбовцям, які того потребують, сім'ям військовослужбовців, малозабезпеченим громадянам, тим громадянам, які опинилися в скрутному становищі. Люди звертаються з заявою до управління соціального захисту населення, і СКП «Комунальник» завозить ці дрова по адресам і по мешканцям нашого міста. Вже 55 заявок виконано, тому ці дрова всі розвезені людям, нашим смілянам, не завезені комусь на підприємство або на, як пишуть, на виробництво якихось пілетів, палетів, ще чогось. Це всі дрова завезені нашим смілянам, громадянам. З цими заявками можна ознайомитися в управлінні житлово-комунального господарства, кому і як. Є підтверджуючі документи, є підтверджуючі номера, де люди можуть підтвердити, що їм дійсно завезені ці дрова. Я всім дякую. Я сьогодні хотів би привітати медичних працівників з Днем медичного працівника, побажати всім температури 36,6, щоб у нас поменше було хвороб у наших смілян. Ну, а нашим медикам стійкості, витримки, тому що медики сьогодні є військові медики, які допомагають нашим Збройним силам України, і наші медики, які обслуговують населення. Тому я дякую за вашу нелегку працю. Ми максимально намагаємося підтримувати медичних працівників, наші заклади, зокрема. Тому всіх вітаю ще раз святом. Дякую всім медичним працівникам за роботу в нашому місті. Ну і, зокрема, традиційно дякуємо Збройним силам України, силам оборони, що підтримують спокій і мир в нашому місті. Допомагаємо всі разом нашим силам оборони. Україна переможе, Україна понад усе. Слава Україні!